Перехрестя Липинського за Марстинівська не для автомобілів. Від суботи рух на цій ділянці перекриють. За 10 днів тут мають перекласти дорожнє полотно та замінити трамвайні колії. Транспорт оминатиме закрите перехрестя через вулиці Хімічну, Торф'яну, Лінкольна, Хмельницького і Промислову. В управлінні інженерного господарства повідомили, перед ділянкою, яку ремонтуватимуть, встановлять відповідні дорожні знаки, які допоможуть водіям зорієнтуватись, як їм рухатись. З 2 по 10 квітня об'їзд громадського транспорту буде здійснюватися в основному по вулицях Чорновола, Замарстинівський, Городницький, Бетховена. Це основна маса маршрутів. Ще маршрут 60-й буде здійснювати об'їзд по вулиці Чорновола, Торф'яна, Замарстинівська. Так само по цих же вулицях буде здійснювати об'їзд 96-й маршрут. Схема руху з об'їзду буде погоджена виконавцем робіт з Державтоінспекцією, буде встановлені відповідні знаки виконавцем робіт. Також до закінчення ремонтних робіт на вулиці Липинського не курсуватиме трамвай номер 4, а п'ятірка їздитиме за зміненим маршрутом. Нагадаємо, цьогоріч вулицю Липинського ремонтують на ділянці від Сінної до проспекту Чорновола. Усі роботи мають завершити до Великодня.